Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. У цьому випуску дивіться про таке. Тернопіль серед 13 міст України, де сьогодні вимагали відставки виконувача обов'язків міністра освіти і науки Сергія Шкарлета. На Тернопільщині абітурієнта не допустили до складання незалежного оцінювання через підвищену температуру тіла. Тернопільський гурт «Кожен з нас» розпочав зйомки кліпу на пісню про Тернопіль. Проти призначення Сергія Шкарлета виконувачем обов'язків міністра освіти і науки України виступили учасники акції в Тернополі. Вони прийшли під облдержадміністрацію з плакатами «Навіщо нам такий міністр?» і «Стоп, Шкарлет!». Загалом учасників акції було 40, розповів організатор Василь Панькевич. Чому вимагали відставки Сергія Шкарлета, дивіться. На акцію прийшла учениця 16-ї школи Тернополя Аліна Наконечна. 16-річна дівчина каже, не хоче, щоб новий міністр освіти скасував зовнішнє незалежне оцінювання. Мені на наступний рік складати знову, тому мені не все рівно, як це буде все відбуватись. Я дуже хвилююсь за те, щоб я вступила в університет чесним способом, тому що я знаю, що колись вступали завдяки свиням, власне. Дарували ректору свиню і таким чином вступали на державне. Тому мій плакат – це є крик душі, тому що я хочу справедливості. Хочу складати знову і хочу вступити на державний чесним способом. До акції долучився випускник Тернопільського економічного університету Василь Капустинський. Багато моїх друзів хотів би приєднатися, але вони випускники 11 класів і просто зараз складають ЗНО. А також я завтра буду складати ЄВІ. Але я вирішив пожертвувати кількома годин підготовки заради участі в цій акції. Бо така ситуація є справді ганебною. Це плювок не лише в обличчя освітянам, але й студентам. І учням. Тернополянин Роман Нечведюк каже, коли призначили виконувача обов'язків міністра освіти і науки Сергія Шкарлета, прочитав про нього інформацію. Під час Майдану він був противником змін, противником того, щоб зняли Януковича, теж бандита. Тому людина, яка не має не то, що не моральних, вона не має законних підстав перебувати на посаді міністра. За словами організатора акції Василя Панькевича, в протесті взяли участь представники громадських організацій «Молодіжний націоналістичний конгрес», «Сокіл», «Пласт» і політичних партій «Національний корпус» та «Українська Галицька партія». Пан Шкарлет, він довгий час співпрацював з Дмитром Табачником. Коли Дмитро Табачник був міністром освіти, він був призначений ректором Чернігівського університету, отримував неодноразово нагороду від Дмитра Табачника. Ми десь впевнені в тому, що це їхній зв'язок. Ця їхня риторика, вона негативно впливатиме на освіту в цілому. Шкарлет, він виступає проти ЗНО, проти там якоїсь реформації, а це означатиме це знову повернення до тотальної корупції в усіх університетах. Така ж акція відбулася в 12 містах України, каже Василь Панькевич. Серед них Луганськ, Харків, Дніпро та Київ. Богдана Сарабун, Марта Журавель, новини на Суспільному, Тернопіль. В Тернополі акція тривала годину. Порушень громадського порядку та карантинних вимог під час неї не було, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Щоб дізнатися ставлення Сергія Шкарлета до сьогоднішніх мітингів, кореспонденти Суспільного зателефонували йому, але очільник Міносвіти сказав, немає часу розмовляти. На посаду виконувача обов'язків міністра освіти Сергія Шкарлета призначили у четвер, попри те, що профільний комітет парламенту не підтримав його кандидатуру. До роботи в уряді Шкарлет 10 років був ректором Чернігівського державного технологічного університету. 2010-го балотувався до Чернігівської облради від партії регіонів, а в 13-му тодішній президент Віктор Янукович присвоїв Сергію Шкарлету звання заслуженого діяча науки і техніки. Нагрудний знак йому вручав тодішній міністр освіти Дмитро Табачник. Пізніше Сергій Шкарлет намагався потрапити до Чернігівської облради від блоку Петра Порошенка, однак не зміг. Цього року антиплагіатна ініціатива «Disergate» виявила в наукових роботах Шкарлет та плагіат. Сам він у коментарі Суспільному сказав, що знайшли лише дві сторінки із загальним посиланням на бюджетний кодекс.
Відсьогодні в Тернополі обмежили час роботи закладів громадського харчування. Про це повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, кафе, ресторани, паби і заклади розважальної сфери працюватимуть до 22-ї години. Таке рішення сьогодні прийняв міський штаб боротьби з коронавірусом, каже Мар'яна Зварич. Також відсьогодні після 22-ї години заборонена робота усіх підприємств у сфері оптової та роздрібної торгівлі, окрім аптек, автозаправок і продуктових магазинів. Тернопільська область не увійшла до списку регіонів, яким Кабмін виплатить компенсацію за збитки, спричинені паводком на Дністрі. Це кошти, які мали піти на відновлення гідротехнічних споруд. Про це сьогодні розповів заступник голови облдержадміністрації Ігор Дем'янчук. За його словами, суму збитків області наразі не підрахували. Тоді, коли відбувалося позачергове засідання уряду, в цей день тільки у нас очікувалася паводкова хвиля, яка йшла з Івано-Франківської області, ми не могли на той момент передбачити ті збитки, які відбудуться. І так само ми не могли надавати якісь цифри, які будуть недостовірні. Ми іще й зараз не можемо надати достовірні ці цифри, бо тільки зараз проходить підрахунок цих всіх збитків. Це є Устя-Зелена, це є Коропець, це є Вістря. Тобто там, де органи місцевого самоврядування мають скласти акти, де вони мають чітко підрахувати розмір збитків кожної окремої фізичної особи, людини. І після цього тільки ми можемо назвати цю суму. Хочу запевнити, що кожен, хто зазнав збитків від цієї стихії, отримує матеріальну допомогу. Це ті 63 домоволодіння, які будинковолодіння, де були підтоплення. За словами Ігоря Дем'янчука, якщо сума збитків внаслідок паводку буде меншою, ніж 75 мільйонів гривень, її відшкодовуватимуть за рахунок місцевих бюджетів. Якщо у місцевих бюджетах не вистачить грошей для компенсації, її виплачуватимуть з резервного фонду області, який має 7 мільйонів гривень. Зазначу, що в області через паводок на Дністрі досі підтоплені 109 будівель, близько 600 гектарів городів і 62 криниці. Вода ще не зійшла у 20 селах Тернопільщини. Про це розповіла речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, рятувальники відкачують воду у 4 районах – це Заліщицький, Монастириський, Борщівський та Бучацький. У селищі Коропець Монастириського району, яке підтопило найбільше, рівень води знизився, каже Ірина Крупа. Також, за її словами, 107 жителів Коропця, яких евакуйовували через паводок, в неділю повернулися у свої домівки. Це фото одного із жителів Коропця Руслана Трушака. На них ви бачите, як виглядає селище сьогодні. Чоловік каже, з 24 червня він із своєю сім'єю ночують на горищі і зберігають там речі. Два його підвали досі підтоплені. Ну, городи всі в воді. Хаті 70 метрів, 65. Несли просто газову плитку, щоб їсти цей готувати, і мамі, де могла спати мама, і там таке пару сумочка, ну, щоб було на день посуду поставити, таке, все. Нічого, ми точно поки що не зносимо, тому що все мокре. Стіни цвітуть вже, сіль вже вступає, штукатурка стає. Нагадаю, рівень води у Дністрі почав підніматися 24 червня. Тоді через паводок у Монастирському районі підтопило 3 села – Вістря, Устя-Зелене і Коропець. З них евакуйовували майже 200 людей. Понад 100 городів, 24 господарства та 8 житлових будинків затопили у селі Вістря. У Коропці підтопило 42 господарства, 46 гектарів городів і 38 будинків. І у селі Устя-Зелене вода розмила частину дамби, яка захищала від потоку води сільськогосподарські угіддя. Затопило 600 гектарів сільгоспугідь. Загалом через розлив річки Дністер підтопило 21 населений пункт у 4 районах. Це Монастирський, Бучацький, Заліщицький і Борщівський. Ні трудовому рабству. З такими плакатами у Тернополі вийшли на акцію протесту члени профспілок. Біля облдержадміністрації вони протестували проти змін до трудового законодавства. Про це розповів голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. Захід тривав півгодини, 30 учасників були у захисних масках і дотримувалися дистанції, розповів поліцейський Руслан Возняк. Чого вимагали протестувальники, дивіться у сюжеті. Третякову геть! Позбавлення її депутата Верховної Ради, народного депутата України. Ми вимагаємо, щоб не вносилося на розгляд законопроект 2681 про профспілки, петиція щодо зняття якого була підтримана більше як 25 тисячами голосів. Ми вимагаємо відкликання з поста голови Комітету Верховної Ради України Галини Третьякової, яка дозволяє собі
лобіювати цей закон, а окрім того, зневажливе ставлення до простого українського народу. Акцію підтримали представники профспілки працівників охорони здоров'я, розповідає учасниця Олена Теравська-Крет. Якщо приймуть вказані законопроекти, проти яких сьогодні виступає профспілка, це законопроект фактично розглядається новий трудовий кодекс. Зараз створений спільний представницький орган, який це розглядає, який суттєво звужує права найманих працівників, фактично найманого працівника перетворює у раба безправного, який не буде мати порівняно з чинним законодавством, суттєво звужується його права. Акція відбулась в усіх областях України. Вона попереджувальна, каже голова Тернопільської обласної ради профспілок Андрій Присяжний. Він передав звернення голові обласної ради Віктору Овчаруку та попросив надіслати його до президента України та голови Верховної ради України. Профспілкові активісти сьогодні звернулися до Тернопільської обласної ради як найвищого представницького органу на території області і до голови обласної державної адміністрації з тим, щоб вони не допустили порушення конституційних прав і свобод, в першу чергу, найманих працівників. Кіровоградська обласна рада, Житомирська обласна рада, Чернігівська обласна рада вже підтримали вимоги профспілок. Звернення учасників акції розглянуть на сесії обласної ради 6 липня, розповів голова обласної ради Віктор Овчарук. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Закон номер 2681 про діяльність профспілок до Верховної Ради зареєструвала депутатка Галина Третьякова 27 грудня 2019 року. Комітет з питань соцполітики Верховної Ради України рекомендував його до прийняття 20 травня 2020 року, а 28 травня головне науково-експертне управління Верховної Ради визнало протиправність положень цього законопроєкту, розповів Андрій Присяжний. За його словами, цей законопроєкт обмежує права громадян на свободу об'єднання профспілки, позбавляє профспілки права власності та обмежує право брати участь у колективних переговорах. У 6 жителів Тернопільщини підтвердили коронавірус за добу, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, захворіли люди у Тернополі, Чортківському, Борщівському і Тернопільському районах. Лабораторно підтверджені випадки за адмінтериторіями розподіляються таким чином. Чортківський район – плюс 3, Тернопіль, Тернопільський район та Борщівський район – по одному випадку. Серед нових випадків немає дітей та медичних працівників. За словами Володимира Паничева, за добу методом полімеразно-ланцюгової реакції протестували 171 людину. Загалом цим методом в області обстежили 23 600 осіб. За його словами, від початку спостереження в області 1919 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них одужали 1141 житель області, летальних випадків від початку пандемії – 28. У Чорткові абітурієнта не допустили до складання незалежного оцінювання з української мови та літератури через підвищену температуру тіла. Ще двоє абітурієнтів області не дописали тест через погане самопочуття. Про це сьогодні повідомив відповідальний за ЗНО в області Юрій Шейнюк. За його словами, 30% абітурієнтів, які зареєструвалися на ЗНО з української мови та літератури, не прийшли. Це майже 3 тисячі із 10 282 зареєстрованих. Юрій Шейнюк каже, незалежне оцінювання відбуло без порушень. Проходило воно у 43 пунктах тестування. В одному із них, у Тернопільській школі номер 6 імені Назарія Яремчука, побувала наша знімальна група. 10-та година біля пункту тестування, що у Тернопільській школі ліцеї номер 6 імені Назарія Яремчука, зібралися учасники зовнішнього незалежного оцінювання. Вони заходять по черзі. Анастасія Данильчук каже, приїхала із села Пилипче Борщівського району. Для того, щоб прийти ЗНО, потрібно мати паспорт, сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання та запрошення, в якій пише місце і дата проведення, в якій школі. Також потрібно мати, з собою можна мати на столі водичку і також потрібно змінну маску, кожних 3 години її потрібно змінювати. Ірина Гороховська приїхала із Радивилова Рівненської області. Дівчина розповідає, що здає ЗНО у Тернополі, бо тут навчається у коледжі. З дому на тестування їхала 3 години.
Готувалася, ну, можна сказати, цілий рік я ходила до репетитора, але по ночах мені не доводилось готуватися. Ну, деколи було складно, не всі теми вдавалися легко, деякі пояснювали і 2-3 рази. Перед входом до пункту тестування зробили розмітку для дотримання дистанції. Це одна з карантинних вимог, каже фельдшерка Надія Римар, яка працює біля входу до пункту тестування. Вона розповіла, разом з медсестрою Тетяною Мотуз абітурієнтам вимірюють температуру. Ми проводимо фізичний огляд дітей, якби, і пропускаємо. Всі дотримуються дистанції, всі здорові, дітки дотримуються, всі в масках. Також перед входом до пункту тестування працює поліцейський Сергій Пандрак. Дивимося за дотриманням громадського порядку. Порушень ніяких не було, наразі все спокійно. Тестування тривало 3 години, було 58 завдань. Ірина Гороховська розповіла, чи були вони складними. Мені не найважче було це твір. Я над твором сильно задумувалася. Тести які. Деякі були на логіку, а деякі треба було подумати. А це учасник тестування Роман Якубчук з Тернополя. Які завдання для вас було найважче? З літератури. Тому що я її не читав. А з української мови? З української мови більш-менш все добре. Фельдшерка Надія Римар каже, під час тесту за медичною допомогою зверталися 3 абітурієнтів, але усі вони тест дописали. Закінчилося у нас тестування, всі діти, які виходили, залишили свої маски в корзину, в урну, після чого ми маємо зараз замочити їх на годину і утилізувати. Відповідальна за пункт тестування Тетяна Данилків каже, із 225 зареєстрованих учасників, які мали проходити тестування у 6-й школі-ліцеї, прийшло 150, 75 не з'явилися. На нашому пункті пройшло все без порушень, все було дотримано процедури відповідної. Роботи ми спакували належним чином, згідно певної процедури, і вони будуть відправлятися для перевірки до Харкова. Чому на тестування не прийшли 30% зареєстрованих, прокоментував відповідальний за проведення ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Ну, це закономірно. Коли були проголосовані закони, які, власне, звільнили від державної підсумкової, якими звільнили від державної підсумкової атестації учнів закладів загальної середньої освіти, профтехосвіти і коледжів, то, власне, левова частка випускників системи профтехосвіти і добра частина коледжів, їм, власне, ЗНО не потрібно для вступу у вуз, їм лише було потрібно як державна підсумкова атестація. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Юрій Шайнюк каже, проведення зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури забезпечували майже 1500 педагогів. За його словами, ті абітурієнти, які через стан здоров'я сьогодні не змогли скласти тест, зможуть це зробити під час додаткової сесії ЗНО. Вона розпочнеться з 24 липня. Результати сьогоднішнього тестування, каже Юрій Шайнюк, можна буде переглянути приблизно 18 липня на персональній сторінці абітурієнта на сайті Центру оцінювання якості освіти. Також, як розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев, перед початком зовнішнього незалежного оцінювання протестували 1220 педагогічних працівників COVID-19. Лабораторно підтвердили у 8 освітян, які мали б брати участь у проведенні тестування. Це жителі Тернополя та Чортківського району. Зараз, за словами Володимира Паничева, вони проходять курс лікування. Зйомки кліпу на пісню про Тернопіль розпочав місцевий гурт «Кожен з нас». Ідея написати пісню виникла після того, як Тернопіль став молодіжною столицею України, розповів фронтмен команди Борис Шамчук. Каже, записати студійну версію пісні і презентувати кліп планують за 2 місяці. У перший знімальний день з учасниками колективу спілкувався кореспондент Тарас Бурак. Автор слів і музики – вокаліст гурту «Кожен з нас» Борис Шамчук. Розповідає, текст написав під час карантину. Зараз вирішили з командою зробити відеоверсію пісні. Коли ми дізналися, що Тернопіль став молодіжною столицею України, нас збагнуло на ідею створити якийсь такий гімн столиці молодіжної про Тернопіль, розповісти, що тут є, як тут можна відпочити, що тут можна досягти. Звичайно, є пісня братів Гадюкіних про Тернопіль, але вона трошки не камельфо. Перша локація – залізничний вокзал. За сценарієм, тут починається сюжетна лінія кліпу, розповідає режисер Богдан Будковський.
Це історія молодого хлопця, студента, який приїжджає в Тернопіль. Він тут вирішує навчатися, жити і фактично співує наше місто. В кліпі ми будемо намагатися розмістити в самі такі визначні місця Тернополя. На приспівах нас гурт буде грати на циганці, біля знаку «I love Тернопіль» на Єлісях. До зйомок кліпу залучили учасників гурту. На першій локації задіяні вокаліст і бек-вокалістка команди. Наразі моє завдання – це я якби йду собі гуляю і зустрічаю нашого головного героя. Відповідно, у нас так невеличкий флірт з ним, тобто і в подальшому буде відповідно і знайомство так далі там міцніше, і там з гуртом і так далі, тобто там буде цікавіший вже сюжет. Відеограф кліпу Сергій Коновал каже, зйомки триватимуть кілька тижнів. Зараз ми такі робимо більше, я думаю, пристрілочні кадри, через те, що потім я приїду до комп'ютера, їх відкрию і ще раз буду переглядати. Може, треба буде щось перезнімати, бо чогось можна не додивитися під час зйомок. За словами режисера кліпу Богдана Будковського, презентація кліпу запланована на День міста Тернополя, який відзначають 28 серпня. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернопільський гурт «Кожен з нас», заснований на початку 2019 року, майже рік команда грала кавер-версії українських і закордонних пісень. І з початку 2020-го учасники гурту почали виконувати пісні власного написання. Нагадаю, цьогоріч Тернопіль став переможцем конкурсу «Молодіжна столиця України». Його проводять третій рік поспіль. Перше місто, яке отримало цей статус – Львів. Після нього Кам'янець-Подільський і Тернопіль – третє місто, яке отримало цей статус, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. На сьогодні це всі новини. Дякую, що були з нами. Бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.